Хроніки відставки Гончарука, космічні зарплати міністрів та Путін-узурпатор. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Поки у нас не буде у президента в голові об'єднання на вопрос, ви будете пустою місцем. На записах чути голос дуже схожий на Гончарука, який ображає президента та називає себе профаном. Правдиві ці аудіозаписи чи фальшиві, поки що невідомо. Однак дивує одне, як взагалі вони опинилися у мережі. Служба у нас прекрасно працює на своїх замовників. Тобто, я так думаю, що президент Зеленський – це та людина, якому раз в тиждень кладуть роздруковки розмов в основних кабінетах на Банковій і в цій країні. Звичай такий. До речі, мені казали поінформовані люди, що Порошенко також клав. В них, в принципі, в звичці є тримати ухо востро. Зараз уже фактично не треба, щоб опоненти тебе пасли, тебе будуть пасти свої. Ну, здавалось би, повнота влади, одноосібна влада, монолітна, все так. Вони один одного пасуть так, що навіть ворогів не треба. Прогадавши з призначенням прем'єра, експерт проекту «Говорить Великий Львів» закликає усю зелену владу розділити відповідальність. Якщо ви солідарно під покровом однієї односкладової, хотів би сказати, одноклітинної людини ЗЕ, всі зайшли у владу, взяли найвищі посади в цій державі, не маючи до того жодного взагалі політичного ні шляху, ну ніякої передісторії, то, будь ласка, так солідарно несіть відповідальність. Ви є один організм, будь ласка, облажалися одним організмом, будь ласка, вийдіть туди, куди зайшли. Пане Остапе, я вважаю занадто спрощено, аби ми зараз отакими категоріями оперували. Ви зайшли, будь ласка, вийдіть. Ну і до чого ми далі дійдемо? Ми маємо багато... Звільніть місце, якщо некомпетентні люди це місце зайняли. Це дуже просто. Ми, рівно як і президент України, розуміємо глибину відповідальності. До речі, Ірина Верещук була однією із тих, хто на засіданні фракції «Слуг народу» голосувала за відставку прем'єра. А як вважаєте ви, перипетії довкола звільнення персони Гончарука – це гра на публіку, завдяки якій з Зеленського роблять суворого та справедливого лідера країни? Пишіть в коментарях. Цього тижня українське суспільство сколихнула новина про те, що і без того захмарні зарплати міністрів та нардепів незабаром зростуть. З одного боку, ключові особи будь-якої країни дійсно заслуговують на гідну оплату праці, адже на них лежить величезна відповідальність за цілу націю. І піднявши зарплати посадовцям, влада насправді робить крок до ліквідації корупції. При гідній оплаті праці в нормальній країні жоден чиновник не братиме хабарів, бо його робота оплачується гідно і при цьому без жодних ризиків, що тебе спіймають на гарячому та посадять. А от щодо України... Товариство, невже ви собі уявляєте, що навіть при високій заробітній платі той чиновник, при тому, що не реформована судова система, при тому, що можна з суддями домовитися, при тому, що можна домовитися з прокуратурою за відповідну винагороду, при тому, що можна домовитися з поліцією, щоб не відкривали кримінального провадження, то при тих обставинах, ви думаєте, вони не будуть займатися корупцією, не будуть красти? Та, звичайно, що будуть. І грошей достатньо для них не буде. Кількість нулів у зарплатах українських посадовців неабияк вражнить простих людей, які працюють, не покладаючи рук. Моя мама працювала все життя в колгоспі. Мама має сьогодні 86 років. В неї пенсія 2100, по-моєму, 45 гривень. Знущання тими людьми, які віддали себе цілком, своє здоров'я віддали, працюючи, так би мовити, в країні. А ось вам і показовий приклад того, як одні шикують, а інші бідують. Справжній шок-контент. В цьому році зарплата директора «Укрпошти» буде перевищувати оклад, вдумайтесь, американського президента більше як в 2 рази. Оборот американської пошти – 70 мільярдів доларів, а української пошти – 0,28 мільярда доларів. Це якщо взяти відсотковому від загального обороту, то наш керівник «Укрпошти» від американського – отримує в 380 разів більше. Може хтось пояснити, 380 разів більше, яке навантаження має керівник Укрпошти від американської пошти? Ні. Це тільки в психіатричному диспансері хтось може пояснити. Ну чим не робота мрії? Тепер зрозуміло, ким будуть мріяти
стати українським керівником, не айтішниками, так не підприємцями, не будуть мріяти стати керівником Укрпошти. А скільки, на вашу думку, повинні заробляти ключові особи нашої країни? Пишіть в коментарях. Розігнав уряд та переписує Конституцію. Президент Росії Володимир Путін готується до вічного царювання. Цього тижня уряд Росії буквально за лічені години пішов у відставку, щоб, як за словами Дмитра Медведєва, розв'язати руки Путіну. І ця тотальна узурпація влади матиме наслідки і в Україні. Незалежно від прізвищ в Кремлі або десь біля Кремля, їх державний інтерес вони його бачать в тому, щоб ми були в радянському чи російському державному стілі. Власне, от все, весь цей бардак, який відбувається у нас в державі, вони обов'язково використовують для того, щоб досягти поставлених цілей. Росіяни на боці хаоса. Вони хочуть, щоб у нас взагалі не було влади української і легітимної. А яким ви бачите подальший розвиток подій в Росії та Україні? Чи є загрози? Пишіть в коментарях. Вони вистояли, не вистояв бетон. У ці дні ми згадуємо тих, хто 242 дні міцно тримав оборону Донецького аеропорту, українських кіборгів. Один із них – це Олег Височанський, старший лейтенант запасу. У студії, говорить Великий Львів, героя зустріли бурхливими оплесками. Кіборг, голова будинку воїна у Львові, є у нашій студії. Згадуються товариші, побратими, тих, що нема, і ті, що є. Згадуються командири, згадується те, наскільки ми тоді були, є, залишаємося, а наскільки був тоді дух, наскільки був патріотизм. В нашій третій хвилі не було в нашому батальйоні жодного професійного військового. Всі були мобілізовані від вчителя, тракториста, айтішника. І оці хлопці з тим духом могли це тримати. Тепер, коли говорять, яка є різниця, чи все-таки речі, ой, різниця є велика. Якщо не буде духу, ми країну втримати буде дуже важко. Ми дякуємо незламним кіборгам за їхній героїчний подвиг і віддаємо шану тим, хто не повернувся. А на цьому все. Ми дякуємо нашим глядачам за активність, адже завдяки вам на нашому YouTube-каналі вже назбиралося понад 40 тисяч підписників. Але ми чесно мріємо про срібну кнопку, тож, будь ласка, якщо ви дивитесь нас у Фейсбуці, не лінуйтеся і підписуйтеся ще й на YouTube. І не забудьте наступного четверга подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «Ента» та «Еспресо». Зустрінемось!